Юна вокалістка Каріна Рейман тримає в руках омріяну нагороду. Це не перше її гран-прі, та, зізнається дівчинка, поки що найпрестижніше. За два дні конкурсу маленька співачка зірвала овації глядачів та зачарувала суворе журі. Каже, на конкурсі не хвилювалась, бо сцена вже давно стала для неї другим домом. Я співала пісню «Ріку миру» та молдовську пісню «Хора Дін Молдова». Мені дуже подобається співати. І коли я чую, коли хтось другий дуже гарно співає, у мене просто немає слів. У свої 12 років Каріна вже мріє про велику сцену. Вчиться вокалу юна співачка в народної артистки України Марії Ясіновської. Коли вони їхали до Риги, я, чесно вам кажу, хвилювалася, тому що я знаю, як високо цінують культуру вокального співу, які хори і школа прибалтійська. Це славиться дуже сильно у всьому світі. І коли я дізналася, що Каріночка отримала найвищу нагороду, нашу працю визнано найкращим вокалом конкурсу. Це для мене велике щастя. Каріна – великий талант. Господь Бог і батьки обдарували її розкішним голосом, з величезним діапазоном, красивим тембром, бездоганним слухом і великим працелюбием. Каріна зізнається, не знає, від кого успадкувала свій талант, бо сім'я у неї зовсім не співоча. Мама дівчинки розповідає, мріяла, аби донька вчилась бальним танцям. Вона одного разу сіла і почала підбирати з мультфільмів мелодії на своєму маленькому іграшковому піанінку. Тільки тоді я замітила, що в неї є слух. Попереду в юної вокалістки багато планів. Каже, хоче почати співати французькою мовою та готуватиметься до нових конкурсів та фестивалів. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.